49-річний Степан Батіг рік живе із пересадженим серцем. Це перший пацієнт, котрому зробили таку операцію на Хмельниччині. Нині він багато ходить, хоча ще півтора роки тому у чоловіка починала задишка після кількох десятків кроків. Затягував так, що не міг ходити, мені сказали, що бажано міняти серце, готуватися до цього. У 12-му році, 11 років назад, поміняв клапана, і рівно через 10 років мені вже якби прийшлося міняти серце. Ну, сказали, що зношене серце, залишилося пару місяців. Пожити. На нове серце чоловік очікував майже 2 роки. Врачам подзвонили, поставили перед фактом, що ваше серце підходить. І в мене було всього 5 хвилин на роздуми. Зразу дав відповідь і все, і через півгодини ми зустрілися з врачами. Після чого вони вже якби готувалися, поїхали на Франківщину врачі за серцем. І я вже тут був, вже в лікарні, в госпіталі. От мене готували вже до операції на ранок. Серце доставили до Хмельницького з Івано-Франківська гелікоптером. Операція з пересадки серця тривала більше 8 годин, розповідає Степан Батіг. Операція зранку 8 годин почали, операція закінчилась вечором 4-5, а проснувся вперше, якби це робили в неділю, проснувся в понеділок ранку. Я зрозумів, що все позаді, саме гірше, що я вже живий і все нормально. Перші кроки я десь на 8-й день після операції зробив перші кроки, а через 2 тижні я вже ходив нормально, мене вже виписали. Степан Батіг каже, зараз раз на місяць приїздить до Хмельницького, щоб здати аналізи у серцево-судинному центрі та отримати ліки. Нині чоловіку робитимуть УЗД серця, каже завідувачка відділення ультразвукової діагностики Оксана Яцина. Коли він нас був прооперований, це відбувалося щоденно, а після виписки під час приходу, от уже наразі раз в півроку. Проконтролювати стан Степана заходить директор обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца, який разом з командою кардіохірургів проводив трансплантацію серця. Степан, добрий ранок. Добрий ранок. На лівий бічок повертайтесь. Це в гарній вище, формі. Думаю. Не поправився, не схуд. В робочій формі, так, Степан? Вірш. Після УЗД чоловік заходить до Андрія Кланце. І ми раді, що у вас шикарний результат. Ваше серце, те, яке нове, воно здорове. І ви здоровіше. Будемо бігати. Да, будемо. Може, такі параметри – це як у здорової людини вони. Немає проблем, всі клапани працюють. Ми раді, що так. І слава Богу. І дай вам Бог здоров'я, Степан, щоб ви багато років жили і радували свою родину. Ну, і самі для себе. Так? Почав нормально ходити через 1,5 місяці після операції, каже Степан Батіг. Нині він живе повноцінним життям, радіє прогулянкам із онуком Романом. Я запрацюю, все роблю, ну, обмежено, стараюся не давати великих нагрузок. Треба дрова рубати, рубаємо трохи дрова, і бджоли передивимося, і буде хазяйство. Про донора, чиє серце зараз продовжує битись, Степан Батіг знає небагато. Він з Івано-Франківщини, звати його Віталій, в нього відказав головний мозок, і тоді його, як би сказати, серце досталося мені, а інші органи були інші люди. Багато людей він спас своїм життям, цей чоловік. І велика їм подяка за те, що вони якби довели добро. Тому що інакше не було б того серця мого, в інших людей не спасли. Ми хотіли подзвонити, зв'язатися, подякувати їм вдячності, але ми не зв'язалися. Він мого віку, ми так само було десь 47 чи 49. За словами Андрія Кланця, на Хмельниччині це поки що єдина трансплантація серця. Нині у черзі на донорське серце в області перебувають 7 пацієнтів. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельницький.